Вітаю в реальності, де штучний інтелект пише тексти для відеооглядів. Але ми ним ще не навчились користуватись, тому пишемо тексти самі. Мене звати Андрій, і з вами компанія SoundMag. Поїхали! Коли розпочинається розмову про дизайнерську аудіотехніку, одразу першим на думці з'являється назва Bang & Olufsen, оскільки цей бренд вже багато десятиліть приділяє увагу не лише якісному звуку, а також ламає стереотипи класичного будівництва акустичних систем. Згадайте епоху, коли на початку 90-х багато виробників підхоплює тенденцію і починає виробляти великі, квадратні та грубі по дизайну акустичні системи, які були під стать тодішнім елементам інтер'єру. Але і тоді вже Bang & Olufsen не був як усі, а анонсував свою лінійку Beolab на той момент у футуристичному дизайні, ще у далекому 1986 році, і продовжив її розвиток на початку 90-х. І вже тоді то були не лише інновації у зовнішньому вигляді, а також у динаміку будівництві, оскільки у мінімалістичний дизайн колонок ніяким чином не вписуються величезні 12 та 15 дюймові динаміки. Тому за ці технології та дизайн поціновувачі і віддають немалі кошти, але воно того варте. Ще довго і багато цікавого можна розповідати про цього виробника аудіо- та відеотехніки. Тому дивіться цей випуск уважно та до кінця, тому що ми в ньому анонсуємо розіграш приємного бонуса від Bang & Olufsen. А розпочнемо нашу серію оглядів з акустичної системи, котру можна не одразу помітити у вашому інтер'єрі. Це дротова колонка у формі книжки, яка називається Emerge. У коробці акустика акуратно лежить у подвійному пакуванні з окремим блоком живлення і з'ємним дротом типу Type-C на Type-C. Тому якщо потрібно поставити акустику кудись, де комплектних 2 метрів кабелю недостатньо, то можна докупити іншу довжину завдяки універсальному роз'єму. Сама колонка виглядає просто неймовірно. Це та річ, на яку приємно завжди дивитись. По всім канонам бренду використані преміальні матеріали. Це поєднання алюмінієвого каркасу для жорсткості корпусу, бокових накладок з натурального дуба для формування акустичної сцени, направленості звуку та надання звуку приємних на слух натуральних тембрів. А передню панель закриває собою спеціальна акустична тканина, котра гармонійно вписується в дизайн колонки. Коли береш у руку цю колонку, то ненароком думаєш, а що вона взагалі може грати у такому плоскому корпусі? Невже вона буде схожа на старий радіоприймач чи на ноутбук? Але ми ж не забуваємо про інженерні інновації від Bang & Olufsen. Відкриваємо специфікації та фотографії колонки всередині і бачимо цікаві цифри. У цю колонку змогли встановити 10-сантиметровий басовий динамік, який працює з 60-ваттним підсилювачем. Окрім цього, ще поставили 37-міліметровий середньочастотний динамік та 15-міліметровий високочастотний, котрі підсилюються 30 ватами кожний. Після побачених цифр мені стало цікаво порівняти її з декількома конкурентами. Вибрав я ще 2 колонки. Це Bose Revolve Plus 2-го покоління. Хоча варто було б взяти Home Speaker 500, але його не було під рукою. Та другою колонкою для порівняння обрав Sonos Move. Ось вона. Який вже довгий час використовую вдома. Звичайно, що стосується естетичної точки зору та дизайну, Bang тут без конкуренції. Вона впишеться у будь-який сучасний інтер'єр. Її можна поставити у вітальні, на кухні, спальні та навіть у ванній кімнаті, якщо дозволяє простір. І ви не любитель сильно напарити, оскільки вологого захисту немає у колонки. Адже тут натуральне дерево на корпусі, яке може розбухнути, не дивлячись на обробку. А ось Sonos та Bose мають захист від вологи та пилу. Проте не забуваємо, що Emerge трохи з іншої ліги колонка. Та у Bang є BioLead 20, який по офіційним даним не має вологого захисту, але оскільки там є акумулятор та виробник позиціонує її як для вуличного використання в тому числі, то напевно, що для певних перепадів атмосферних явищ виробник її застрахував. Проте під проливним дощем я б жодну з цих колонок не використовував би. Колонка може працювати як по дроту через роз'єм 3,5 мм, так і по бездротовому з'єднанні. Простий варіант – це Bluetooth версії 5.0, але ми платимо за технології. Тому встановлюємо фірмовий додаток Bang & Olufsen, якщо у вас ще немає жодного з продуктів від Bang. Далі все красиво та по картинках.
під'єднуємо колонку у нашу мережу по Wi-Fi. Сам додаток зрозумілий, не перегружений зайвим, та мабуть що найстабільніший в порівнянні з конкурентами. Раджу переглянути усі функції у додатку та за наявністю оновлення поставити останню прошивку. І це стосується не лише Emerge, а усіх продуктів Bang & Olufsen, оскільки виробник додає корисні функції та стрімінг-можливості по стабільній роботі та бездротовому сигналу. Корисною можливістю колонки є підтримка не лише Spotify Connect, Tidal Connect, Chromecast та AirPlay 2, а ще можливість працювати у дводіапазонній мережі Wi-Fi. А такий вибір бездротових можливостей відсутній у конкурентів. Звичайно, є можливість додавання потокового сервісу Deezer одразу у додатку та присутній інтернет-радіо. Якраз з останніми оновленнями додали можливість формувати стереопару із двох таких колонок. І це дуже круто. Якщо у вас під телевізором, який висить на стіні, є простір, а ви не хочете чіпляти саундбар, то формуйте стереопару з колонок та отримуєте класний саунд ще й від телевізора, оскільки роз'єм 3,5 мм сумісний з оптичним входом. І через спеціальний перехідник, який є у виробника дротів AudioQuest, можна не турбуватись за затримку в звуці, оскільки сигнал буде йти через оптичний роз'єм. Можна з певненістю казати, що на фоні конкурентів ця колонка дуже френдлі, як по дротовим, так і бездротовим з'єднанням. І не треба ламати голову, як один продукт інтегрувати до тієї чи іншої системи. Наприклад, у того ж Sonos для перегляду кіно та підключення по оптиці є окрема своя лінійка саундбарів. Проте у багатьох колонок відсутній Bluetooth, що накладає свої незручності. Найбільше порівняння, яке мене цікавило, то це якість звуку. Адже дизайн дизайном, а як щодо задоволення від прослуховування? Скажу вам цікавий факт про Bang. По замовчуванням налаштунків їх колонки та навушники грають максимально нейтрально та прісно. Оскільки для того, щоб догодити музикальним смакам якомога більшій кількості слухачів, виробник використовує якісний та функціональний процесор для обробки та налаштування звуку під себе. Тому перше, що раджу зробити на усіх продуктах Bang & Olufsen, це покрутити їх фірмовий еквалайзер. Адже сприйняття звуку до його використання та після може кардинально змінити ваше враження про продукт. Після того, як знайшли своє положення еквалайзеру, варто ще увімкнути функцію адаптації звуку колонки до навколишнього простору. По своїй колонці Sonos я знаю, що це дуже класна функція, яка мало у кого є. Завдяки вбудованим мікрофонам колонка аналізує надлишкові звуки та підлаштовує розподіл частот таким чином, щоб грати якомога частіше у конкретному місці. Тому після цих налаштунків можна ще увімкнути тонкомпенсацію, якщо слухаєте на невисокій гучності, щоб картина була зовсім цілісна по всьому діапазону. А наостанок заходимо у налаштування звичайних тембрів з високими та низькими, підкручуємо на свій смак і гарантую, що після цих маніпуляцій, які займуть у вас не більше 5 хвилин, ваше враження буде зовсім інакшим в порівнянні з тим, коли ви просто дістанете колонку з коробки та підключите по Bluetooth. Тепер можна розпочати і прослуховування. Поставив я всі три колонки поряд і зрозумів, що Bang я недооцінив. Тембрально достовірною якраз назвав би Emerge. Тут відчувається родовід фірми та майже столітній досвід виробництва аудіотехніки. Не дивлячись на плоский корпус, дефіциту по частотам я не виявив. Так, ця колонка не для дискотеки, але на середній гучності вистачало усього. Навіть швидкий, в міру глибокий низ присутній, котрий можна порівняти з низом, який відіграє Sonos Move на тій самій гучності. На Sonos завдяки більшому корпусу трохи ліпше відчувається глибина низьких частот. При цьому на Bang-у басові партії якось живіше звучать, мабуть завдяки дерев'яним панелям, які своїм резонансом додають натуральних тембрів звуку. Те саме стосується і середнього діапазону. Колонку від Bose одразу відставив після третього треку. Там взагалі серединка зовсім синтетична та з якимось шелестом на вокалі. Задоволення від такого прослуховування можна отримати, напевне, лише на вулиці від фонового прослуховування. Після всіх налаштунків вокальчик та високі на Bang-у мені однозначно більше подобаються. Вони тембрально звучать, як із дорослої колонки, а не з портативної, яку розробили для прослуховування MP3. Є певна завуженість сцени на Emerge, і це зумовлено формою корпусу. Але глибина та висота сцени
Тут жоден з конкурентів так об'ємно не відіграє. Головне колонку не перевантажувати вище 70% гучності. Якщо все ж таки навалити, тоді об'єму корпусу не вистачає, і акцент переключається на середній діапазон та верх. Чим більше я слухав та порівнював Bang & Olufsen Emerge з конкурентами, тим більше вона мені подобалась. Якщо первинні налаштунки еквалайзеру не сподобались на певних жанрах музики, то без складнощів можна зберегти пресет еквалайзеру під інший жанр музики і в два кліки його вибрати та продовжувати насолоджуватись музикою. Так вона не портативна, її не послухати на природі. Хоча можна взяти з собою та використовувати для гарної подачі ролів. Але це все ж таки витвір мистецтва з бездоганним звуком, як для свого форм-фактору. А для дуже важких жанрів або дискотеки треба дивитись на колонки з більшим корпусом, які можуть витримати навантаження. Тому немає нічого універсального. Але це та колонка, яка дійсно грає музику, а не просто звуки. І її власник отримає не лише естетичне задоволення від неї. Раджу завітати у салони SoundMag для прослуховування цієї та інших акустичних систем, які представлені у салонах. А тим часом пишіть ваші коментарі, які колонки слухаєте ви. А серед тих, хто залишить коментар, ми розіграємо фірмовий худі від компанії Bang & Olufsen. Ось такий. І це лише перший розіграш, який буде на нашому каналі. Підписуйтесь на сповіщення, ставте лайки, щоб не пропустити нові огляди та розіграші. З вами був Андрій та компанія SoundMag. До нових зустрічей!